Нарабіж, гори мертвих ялинок на смітниках стають дедалі більшими. Який шлях пройшла хвойна красуня, аби опинитися в вашому домі, а потім на смітнику? Яку альтернативу їй пропонують екологи? Далі в сюжеті. Мертві ялинки – традиційне постноворічне видовище, від якого і не в надто чутливих людей стискається серце. Найважливіший символ свят, який ще кілька днів тому блищав вогниками і сріблястим дощиком, наповнюючи кімнату урочистим запахом лісу, тепер голий обвітряний чекає на смітниках своїх прибиральників, які вкажуть йому на місце вічного спочинку після такого яскравого і короткого життя. Українські екологи давно підштовхують своїх співгромадян до думки, що дерева такої долі не заслужили. А отже, краще, коли ми вішатимемо гірлянди на штучні ялинки. Буквально сотні тисячі гектарів лісу щороку вирубається лише для того, щоб постояти два тижні чи тиждень у хаті. Це нераціонально і це неправильно. Головна ялинка країни – металово-каркасні живі дерева. Цього року вона мала бути штучна, так пообіцяла міська влада екологам. Однак знову майже пів тисячі живих ялинок поплатилися своїм життям за шанс прикрашати Майдан Незалежності. Спочатку, майже 40 років тому, в центрі Києва красувалася величезна жива ялина, привезена з Карпат. А останні 20 років, нібито саме для того, щоб зберегти сторічні дерева, вирішено до конусоподібного металевого каркасу монтувати дрібні деревця. Висота каркасу постійно зростає. Живих ялинок потрібно дедалі більше. В Національному екологічному центрі України переконані, така пишна демонстрація зрубаних для кількаденних потреб дерев – пропаганда знищення живої природи. Скільки нам не обіцяли, в минулому році нам це офіційно обіцяли. Центральна ялинка в Києві, вона не штучна, вона жива. Тим більше складається з 450 ялинок окремо якби знищені. Тобто виходить, що дерево віддає своє життя лише для того, щоб два тижні в ньому повисіли гірлянди. В офіційних кабінетах переконують, Київзеленбуд має для таких потреб спеціальні плантації, де вирощують до свята складові центральної ялинки. Так само готують до продажу дерева, які мають прикрашати помешкання українців. У Держкомлісгоспі розповідають, що майже 10 років у нас діє мережа новорічних плантацій на площі, не зайняті лісом і сільським господарством. Групи дерев віком від 0 до 5 років саджають не так густо, як в лісі, щоб крона була широка і гарна. Саме 5-річну ділянку повністю зрізають напередодні свят. Згодом у міжрядді знову садять молоденькі деревця. Таким чином ми маємо постійний обіг цих ялинок і постійну кількість ялинок на плантації. Це промислове вирощування цього деревця для новорічних свят. Часто новорічними стають і ті дерева, які, на думку лісників, не прикрашали ліс. Таких виявляють під час санітарної вирубки. Як годиться, на зрізі кожної ялинки ставлять спеціальне клеймо. Це офіційне підтвердження, що дерево не вкрадене. Найкрасивіші ялинки сокира лісника минає, а браконьєр якраз до таких і прямує. Напередодні свят пишні красуні ризикують бути зрубаними нечистою рукою. Жорстоко і нещадно. Ми тут з 12 ялочками задержали, які взагалі вже з корнями навіть. Викопали і несли. Сотні спецпостів по всіх регіонах намагаються порушників з краденими ялинками виявляти і карати. Пізнати ялинку-нелегалку легко, клеймо на зрубі в неї відсутнє. Коли подивитися на зріз цієї сосни чи ялинки, там стоїть така зірочка, клеймо. Якщо це клеймо є і номер на ньому є, і вона відбита чорною краскою, це говорить про те, що вона зрубана легально. Тому що номер клейма відповідає номеру того участка, де вона зроблена. Ми ці номери знаємо. Але екологи висувають ще одне моторошне припущення. Ялинки бувають не просто нелегальними, вони ще можуть бути радіоактивними. Саме цікавий варіант, ялинки можуть бути привезені з Чорнобильської зони. На щастя, наш передноворічний рейд київськими ринками з дозиметром цю версію не підтвердив. Але позначки на зрізі дерев нас здивували. Вони були які завгодно, тільки не зірочки з номерами. Втім, потрібні документи продавці з охотою демонстрували. Якщо незаконно їхати сюди, 750 кілометрів проїхати до Києва, виходить, вона, то ніхто би не проїхав. Вони на кожному пусту зупиняли. Якщо нормальні документи, то, будь ласка, зелена дорога. Екологи ж наполягають, є багато варіантів прикрасити своє житло до нового року, не завдаючи шкоди природі. Наступного року зверніть увагу, наприклад, на композиції з ялинкового гілля. І дерево ціле, і в хаті справжній новорічний аромат. Ще одна пропозиція – штучні ялинки.
Затрат никаких нету денежных, финансовых. В любое время можно ее поставить, в любое время можно ее забрать, спрятать. Але в лісників і на це є своя але. Ми на кожну ялинку на Куропатчику реалізуємо 9 сертифікатів. Якості, радиоактивності і так далі. Що робиться штучні ялинки, не хочу коментувати. Хочу тільки сказати, що приходить період утилізації цих штучних ялинок. І утилізація природньої ялинки вишна плантації завжди проще, ніж то є зроблено синтетичним шляхом. Тому кожен вибирає своє.